Зникає світло, а отже їжу не приготуєш, та й води, скоріше за все, теж не буде ні холодної, ні гарячої. З такими проблемами стикаються мешканці багатоповерхівок, бо в таких висотках усе на електриці. Добре, що світло є. Зараз цінуєш такі моменти. Але і до темних годин сім'я Олени завжди готова. А коли вимикають світло, тобі страшно чи ні? Ні. А що ти робиш, коли вимикають світло? Ми включаємо танцет. Ми придумали живити LED-стрічку від акумулятора для дитячої машинки. Вона дуже мало використовує електроенергії, і чоловік сказав, що акумулятор, місяць чи може рік може працювати, я не знаю, дуже довго. У термосі чай, в кожній кімнаті свічки. Коли нема світла, Олена вмикає і ліхтарики, а для вулиці є налобний. Тобто він кріпиться до голови, і це дуже зручно, якщо йдеш з магазину, щоб руки були вільні, якщо щось несеш. Та найбільш корисне придбання – це туристичний пальник, каже Олена, адже в квартирі лише електроплита. Я б без нього не вижила. Буває таке, що, навіть той же чай в термосі у мене був, але він вже вистиг, і хочеться гарячого, або дитина, так що хворіє, треба щось тепленьке підігріти. Навіть готову їжу. Холодну з холодильника, суп їсти, якось не дуже. Хочеться розігріти. Олена ділиться рецептом вівсяного млинця, який готує на пальнику. Одне яйце у мене. Трошки змішую з молоком. Можна засипати просто вівсяні пластівці, але вони мають бути якби швидкого у приготуванні. Включаємо пальник. Виливаємо на пательню. Я люблю ходити в походи, і я знаю, що ця річ мені точно знадобиться після закінчення війни. Зникає світло, а отже і ліфти не працюють. І одна справа, що доведеться пішки йти на 10-й чи 18-й поверх, а зовсім інша, коли в момент вимкнення електроенергії людина знаходиться в самому ліфті і застряє там. Коли електрику вимкнули, перевірте, чи ніхто не застряг в ліфті, бо кнопки виклику диспетчера працюють не завжди, та і зв'язку може не бути. А мешканці цього будинку на випадок форс-мажору зібрали навіть тривожний бокс. Для людини, яка тут, не дай Боже, застряне, є список того, що є всередині. До коробки поклали міні-каремат. Застіваєш, да? І сідаєш на полок. І не буде холодно. Все, не холодно. Нормально? Хочу покушати. Ти ми ж не застряли, ще чекай. У коробці і їжа, і вода, і заспокійливе. У нас є такі пелюшечки, серветки, пакети, які не протікають. Є для діток памперси. Є такий світильник, який він заряжений, і його вистачає взагалом на декілька годин. Нам здається, що передбачили всі моменти. Тільки музики не буде вистачати для більш комфортного перебування. Ідея зібрати такий бокс виникла після того, як одна із сусідок застрягла в ліфті на 40 хвилин, коли електрику відімкнули. Наші ж люди, вони ж, і якщо вони на Байрактари зможуть скинутися за 3 дні, то валізку тривожно поставити. Це взагалі не було питання. Тому буквально за день, у кого що було в домі, у мене там були якісь серветки, у Каті, яка застрягла, були памперси. Інна збігала за цим підпопником цим. І ми це швидко зробили, поставили, тому що час йде на хвилини. І кожен день у нас було по 2 відключення. І кожен раз ліфт стає, і треба було розробити це дуже швидко. Подумали, що ще треба, бо у нас дуже багато дітей. А діти такі, знаєте, вони приблизно у нас одного віку багато, там 5-річки такі, яким завжди щось треба. І от щоб було треба, на тобі печеньку. Щоб тобі там щось треба, можна було ще, до речі, чупа-чупсів накидати. Добре, воно класно дуже заспокоює. Тому склали те, що може бути необхідне, в принципі, для того, щоб втамувати свій стрес. Типу заспокоїтись для того, щоб не було там дикого перемерзання. Запаси всього необхідного зробили і вдома, каже Інна. Я навпаки, типу, тривожна, як валізка, знаєте. У мене дійсно стоїть 2 великих пакети, те, що не пропадає. 90% то те, що їсть дитина, а 10% то вже таке питна вода в така, типу, блоками.
Експерти радять робити запаси із розрахунку на 3 дні. По 3 літри на людину питної води і по 10-12 літрів технічної. Треба запастися і їжею, яка не псується без холодильника, або продуктами швидкого приготування. А ще мастхев – це заряджений павербанк або автозарядка. Анна Каменєва, Максим Чеблін, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.